Це вулиця Мазепи. Протягом години лінію електропостачання ремонтували троє працівників. Головний енергетик комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Василь Юр розповідає про обривання електроліній. Обрив досить серйозний, він затягнув. Саме страшне, що рух транспорту затягнув тролейбусного. Нічна зміна получає завдання. Кожний має свій участок. На цьому участку всі ці з'єднання підтягуються, розтягуються, ставляться додаткові розтяжки. За неділю 4 таких серйозних обрива. Зазвичай, коли йде вже штатний режим, в неділю 1-2 обрива. Водії тролейбусів, які у цей час курсували маршрутами номер 11 та 2, не називалися і відмовилися коментувати ситуацію. Майор патрульної поліції Олеся Климчук розповідає, що через обривання електролінії утворився годинний затор на вулиці Мазепи. Нам на службовий планшет сьогодні, 13 червня, надійшло повідомлення близько 10-ї години від аноніма, що відбулося поламка, перервалася лінія, тролейбусна лінія електропередач. То ми здійснювали забезпечення безпеки дорожнього руху. Максим Ковальчук, Василь Панчук. Новини.